Більше 7 тисяч вимушених переселенців від початку активної фази війни звернулися по допомогу Хмельницький психолого-соціальний центр громадської організації «Наш вибір Україна», розповідає волонтерка центру Катерина Базілевич. За її словами, кожен третій приходив сюди в надії знайти житло, та ціни на міські помешкання захмарні. Від 10, від 12, 15, плюс останній місяць заплатити, плюс послуги ріелтора зараз підняли до 100% і треба близько 30-35 тисяч одразу дати, а у людей таких грошей немає. Люди приходять взагалі без статків, бо вони кинули все, що у них є в своїх містах, приїхали сюди. За її словами, родини вимушених переселенців ладні жити до 10 людей в одній кімнаті, але хмельничани не хочуть здавати житло одразу кільком родинам. З Херсону, з окупованих міст зараз їдуть. Так само з Харкова вже не так сильно їдуть, бо люди, більшість вертаються вже в Харків і там сидять, бо нема вже грошей, щоб десь жити. У села, де переселенцям пропонують тимчасове житло, містяни з зони активних бойових дій їхати не хочуть, каже Катерина. Не хочуть люди туди їхати. Є такі сім'ї, які підселяють до себе за умов, що вони будуть там на городі щось пороти або там корову доїти. Люди не хочуть цим займатися. Катерина розповідає, також приїхала з чоловіком з Харкова, де досі залишаються її батьки. В Харкові страшно дуже, зараз ще гірше стало. Ось, у мене тато військовий, він не може виїхати звідти. Мама сидить, бо там у неї робота і треба хоч якось за щось жити. Катерина, як і інші волонтери в цьому центрі, вимушені переселенці, які допомагають іншим на громадських засадах. Не тільки з пошуком житла, а й роботи, та, каже, елементарно з харчами, щоб прогодуватися. Син власника приміщення, переобладнаного з бізнес-простору під центр, Микола Сапаров, каже, його батько сплачує за все з власної кишені, бо так їхня родина вирішила спільно. Це власні приміщення нашої сім'ї. Вони були придбані ще до війни. Ми самі з Маріуполя. Іноді десь більше розуміємо, як треба допомагати переселенцям. За його словами, в центрі надають перш за все інформаційну підтримку, де можна зупинитися на кілька ночей, де поїсти чи отримати якісь харчі. Тим, хто оселився в Хмельницькому, пропонують мовні курси. Відкрили безкоштовні курси з підвищення знань з української, англійської та німецької мови, курси до медичної допомоги. Ми збираємо канцелярію для діток, які переселенців, які підуть до школи, книжки для діток, які вимушено виїхали за кордон. Та й не мали ніякої можливості вивчати українську мову. Із його слів, всім переселенцям неважливо, коли вони залишили зону активних обстрілів, потрібна психологічна допомога. В центрі вона також безкоштовна, її надає переселенець з Харкова Роман Білогривий. Посттравматичний розлад може відбуватися не тільки від перебування безпосередньо в зоні конфлікту під час подій, а навіть перегляд новин, перегляд інформації, якихось фотографій чи розповіді своїх ближніх можуть запускати, скажімо так, стресові реакції, які потім можуть відгукуватися дуже неприємними наслідками. Та каже, щоб допомогти попередити можливі наслідки, працює з дітьми й дорослими, застосовуючи різні методики. Усі послуги в центрі безкоштовні. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.